Інстасмаки на мапі Ancient. Другий спавн. Між третім і четвертим квадратом, так, квадрат звучить краще, є сіра плитка. Цілимось у верхній правий кут. На шифті робимо один шаг і кидаємо джамп-трол. Третій спавн. Цілимось так же, як і при першому спавні, тільки вже не третій квадрат, а правіше четвертого квадрата. На шифті робимо один шаг і кидаємо джамп-трол. Четвертий спавн. Лівіше від п'ятого квадрата є темна плитка. Цілимось у верхній лівий кут. На шифті робимо один шаг і кидаємо джамп-трол. Стрім на твічі кожні 2 дня.